Ми готові повідомити про як нам здається безпрецедентну міжнародну ініціативу, великі зусилля, які допомогли ліквідувати міжнародну кримінальну мережу Евеланч, завдяки співпраці з країнами, представники яких сидять праворуч і ліворуч від мене, низка таких кіберзлочинців були піддані правосуддю в Україні, Молдові, Грузії та США. Коли справа стосується кіберзлочинності, головне питання, яке ми завжди собі ставимо, як ефективніше притягнути кіберзлочинців до відповідальності, світова практика показує, що єдиний дієвий метод, щоб зупинити такі організації і залучити їх до відповідальності, це працювати разом.